Добрий день, шановні глядачі. Ми хочемо анонсувати з колегами законопроект про електронні вибори. Ми хочемо наступного тижня зареєструвати цей законопроект разом з БПП, Народним фронтом і Самопоміччю. І про політичну ідеологію цього проекту я попрошу розказати експерта з електронного урядування Яніку Мирілу. Дякую. Доброго дня. Ми з кінця минулого року працюємо над законопроектом, який створить можливість підрахунку електронних протоколів. Це означає, що вже протоколи не їздили б з дільниці на дільниці, не було б стільки фальсифікацій, можна було б уже швидко побачити результат голосування чи підрахунку голосів швидко після виборів, і також це зменшує фальсифікацію. Ми працювали з різними організаціями над цим законопроектом, з різними депутатами, і наступного тижня хотіли б пропонувати вже точну концепцію і запросити всіх долучатись для цього, щоб наступні вибори, і місцеві вибори, і вибори народних депутатів були б більше прозорі, менше фальсифікацій, і також це перший крок тільки. Шановні колеги, дійсно, рядом експертів, а також народними депутатами був розроблений законопроект щодо впровадження системи електронного підрахунку голосів на виборах. Першим кроком ми плануємо запровадити його під час підрахунку результатів виборів на місцевих виборах. Але я думаю, що ми на цьому зупинятися не будемо. І далі ми будемо екстраполювати це на всю систему виборів в нашій державі. Зокрема, це вибори і народних депутатів, і президента України. Наразі ми будемо збирати підписи, і ми хочемо зібрати якомога більше підписів під нашим законопроектом, серед народних депутатів, а після того нам будемо намагатися якомога швидше провести його через комітет відповідної правової політики правосуддя, який є профільним комітетом щодо зазначеного питання. І будемо намагатися якомога швидше вносити його в зал для того, щоб прийняти його як уже закон. Нас підтримує міжнародна спільнота, ми не є, так би мовити, поодинокі в цьому питанні. І сподіваюся, що в найближчим часом в Україні ми зможемо, можливо, не те, що зараз забути, але колись ми обов'язково про цю проблему забудемо, але питання на тих ж самого фальсифікації під час підрахунку голосів буде знижено на нівець практично, і коли вже люди можуть бути дізнатися про результати виборів практично зразу ж після закриття виборчих дільниць. Дякую. Я хочу додати, що подібну систему вже зробили у Львові, 100% були пораховані результати на виборах мера. І технічно ми вважаємо, що цей проект буде правильно, якщо ми зробимо за допомогою електронних сканерів, куди бюлетені, які заповнює громадянин, будуть внесені результати, і фактично в режимі онлайн ці результати будуть поступати в центральні бази даних. Це дозволить уникнути фальсифікацій, це дозволить потім підрахувати, дуже просто підрахувати голоси і за допомогою комісії побачити зіпсовані бюлетені і фактично в дуже короткий період після закриття дільниць побачити технічні результати голосування, а потім ті технічні результати співставити з результатами, які вже будуть зроблені комісіями. Ми очікуємо точність на перших голосуваннях на рівні 99%, що, в принципі, дасть нам можливість забрати і унеможливити фальсифікації, які найбільш поширені під час виборів в Україні. Дякую. У мене є уточнююче запитання. Скажіть, будь ласка, реєстр виборців готовий в Україні для впровадження цього процесу життя? Цей законопроект був створений з допомогою реєстру виборців. Тобто ми з Олександром Стельмахом дуже добре співпрацювали, і він також весь час вносив свої пропозиції і показував свою підтримку. Так. І до вас у мене запитання, будь ласка, я знаю, що життя у вас пов'язане з Естонією. Скажіть, будь ласка, там вже працює ця система, да, електронних виборів? В Естонії працює і інші кроки, які ми хотіли би пропонувати, скажімо, не сьогодні, але післязавтра, це вибори через мобільний телефон, через ID-карточку. Тобто, що люди можуть, наприклад, я сьогодні в Україні, але я можу вибрати свого депутата чи мера через мобільний телефон за 30 секунд, незалежно від де я знаходжусь. Також через ID-карточку. І надіємося, що це перший законопроект буде тільки перший крок для цього, щоб люди могли
могли би вже також вибирати через мобільний телефон, через свої ID-карточки. Скільки часу пройшло з моменту, коли ви запропонували цю систему і як вона запрацювала? Тобто, чи готово було суспільство до такого кроку? Це довго, тому бо це дуже великий процес все ж таки, що треба перший крок зробити електронні протоколи, інший крок, щоб у людей була б ID-карточка, карточка мешканця, яка зараз видається, щоб була б цифрова підпись, щоб були б закони, які зроблять можливим передачу цього підпису чи цієї ID-карточки. Це захист персональних даних. Там дуже багато різних пунктів. Ну, в Естонії сьогодні приблизно 30% голосує через мобільний телефон. Ну, це просто теж демократія. Як мені зручніше прийти на дільницю чи через мобільний телефон? Ну, з 2005 року вже працюють ці вибори, і 8 виборів провели в Естонії через також електронну систему, і ні разу не було прецедента, коли була фальсифікація. Тобто, щоб хтось зламав би систему чи поміняв би голос, такого не було. Хоча у нас також були кібервійни і все інше можливе, щоб компрометувати систему, це не вийшло. Що ви дозволите, я хочу додати, що цей закон, який ми плануємо, він фактично буде отримати розширення. Тобто це не будуть викинути на вітер гроші. Ми хочемо зробити так, щоб наступним кроком з'явилася електронна система голосування, і в жителів України була альтернатива, так, або проголосувати на папірці, або проголосувати електронним. Тим самим ми пробуємо затягнути на вибори молоду частину громадян України, які деколи генерують. А так технічні ті от речі, вони дозволять нам фактично більше дозволити молоді прийняти участь в виборі. І там є достатньо багато підходів, які унеможливлюють або роблять корупційну складову, фальсифікаційну складову мінімальною. Сподіваємося, що цей закон підтримує суспільство, тому що це є одна з тих речей, які ми потребуємо для того, щоб вибори були чесними.